Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу Миколаїв, телевізійна передача «Чим живе область». Сьогодні у нас в гостях заступник голови обласної державної адміністрації Оксана Янішевська. Оксана Альвініна, доброго вечора. У нас багато питань є, які хотілося б обговорити, але я думаю, що розпочнемо все-таки з найбільш, навіть не актуального, але того, що зараз найбільше на часі. Розпочався новий навчальний рік. Діти пішли в школу. Яка ситуація зараз у нас в області, скажімо так, з початком, з підготовкою до нового навчального року? Яка кількість дітей, яка кількість першачків, дуже цікаво, скільки дітлахів у Миколаївській області сіли перший раз за парти? Ну і, звісно, я думаю, що маєте можливість привітати школярів і батьків з початком навчального року. Так, дійсно пролунали по всій області перші шкільні дзвоники. Наші діти розпочали навчальний рік, і в першу чергу хотілося б привітати всіх, хто задіяний в цьому процесі, а це і діти, батьки, і, звісно, вчителі. Хотілося б побажати вдалого навчального року, малечі учням нових досягнень, нових знань, творчих здобутків, вчителям спокійної роботи, натхнення у роботі, і батькам терпіння і витривалості, тому що це навчальний процес, це відповідальна робота, в першу чергу, для батьків, так само, як і для учнів. На Миколаївщині цього року більше 10 тисяч першокласників сіли за перші, прийшли до першого класу. Кількість їх збільшилась в порівнянні з минулими роками, майже на 2 тисячі більше першачків цього року. Звісно, ми провели величезну роботу з підготовки до навчального року, прийняли школи, перевірили матеріально-технічне забезпечення. Лінійки, перші дзвоники пройшли урочисто, патріотично, дуже яскраво. Пройшли перші уроки під гаслом «Україна – єдина країна». Дуже багато було перших уроків, в яких прийняли участь демобілізовані учасники антитерористичної операції. І це вже стало традицією, що Миколаївщина і школи Миколаєва запрошують учасників АТО, учасників бойових дій до себе в гості. З радістю слухають про те, як відбувалося служіння у війську і перебування в АТО, надихаються цим патріотизмом і з радістю передають нашим військовослужбовцям вітання свої, малюнки, якусь інколи навіть гуманітарну допомогу. І це те, що відбулося 1 вересня в більшості шкіл Миколаївщини. Тому діти розпочали навчання досить на високому патріотичному дусі. Я сподіваюся, що навчальний рік буде вдалим. Оксана Альбінівна, це дійсно чудово, що зараз почали набагато більше уваги приділяти патріотичному вихованню. Скажімо так, якби, може, трошки раніше це розпочиналося, настільки серйозно приділялася увага саме цьому, так, то, можливо, не мали ми зараз таких от серйозних проблем. Але сталося те, що сталося, і слава Богу, що є можливість зараз дітям не просто слухати якісь розповіді, а спілкуватися з цими людьми, які зараз боронять незалежність нашої держави, зустрічатися з ними. Я думаю, що це дійсно додасть їм і патріотизму, і практична така, скажімо, робота, якщо можна це так назвати, вона піде на користь. В той же час духовне духовним, але є і матеріальні питання, які повинні реалізовуватися протягом всього навчального року. Підготовка шкіл. Наскільки матеріально-технічна база зараз от наших шкіл і в області, і в місті відповідає тим вимогам? Наскільки ми змогли до цього підготуватися? Будь ласка, розкажіть, Оксана. Ви знаєте, що з минулого навчального року, наша освітня галузь фінансується за рахунок державної субвенції, тобто заробітні плати і комунальні послуги, основні суми коштів, які витрачаються на освітню галузь, фінансуються за рахунок державного бюджету. Тобто місцеві бюджети отримують державну субвенцію. Це більше, ніж 77 мільйонів гривень. З них 48 на навчальні заклади витрачаються міста Миколаєва і 29 мільйонів на навчальні заклади обласного підпорядкування. Але, звісно, що державна субвенція, ці кошти не покривають всіх
витрат, особливо на матеріально-технічне забезпечення. Так. Тому кожен район, кожне місце виділяє додаткові кошти з місцевих бюджетів на отримання, ремонти, поточні, капітальні і таке інше. І цих коштів виділено більше, ніж 6 мільйонів гривень. Звісно, що найвищі цифри, найвищі показники – це міста, місто Миколаїв, Первомайськ, Вознесенський, Жовтневий райони виділили в більшій мірі. Цього року виділено додатково з обласного бюджету 1 мільйон гривень на придбання 2 шкільних автобусів. Це будуть автобуси для Казанківського і Доманівського районів. Вже розпочато процедуру тендерної закупівлі, тому найближчим часом ці 2 нових автобуси з'являться в нашій базі шкільних перевезень. Проблема, яка виникла цього року, це, можливо, ви чули, забезпечення новими підручниками, новими комплектами підручників учнів 4-7 класів. На превеликий жаль, це питання не встигли вирішити до початку навчального року. Але оскільки програма змінилася недокорінно, всі вчителі 4-7 класів отримали всю необхідну методичну інформацію, методичні рекомендації для того, як використовувати підручники, які були у нас вже в житку, для учнів 4-7 класів. На сьогоднішній день всі отримали старі підручники, але процедура виготовлення друку нових підручників, вона сьогодні триває, і я сподіваюся, що за рахунок, так як було заявлено Кабінетом міністрів України, 50% профінансує держава, 50% цих підручників профінансують місцеві бюджети, ми сподіваємося, що десь в листопаді ми все ж таки зможемо отримати нові комплекти цих підручників, тому що у нас учнів 4-7 класів близько 20 тисяч. Тому це не зупиняє процес навчання. Я ще раз повторюю, що всі методичні рекомендації вчителі розуміють, як працювати з новою програмою 4-7 класу. Тим більше всі підручники є в електронному вигляді. Це сьогодні додаткова можливість для того, щоб не відставати від програми, а користатися електронною базою. Оксана Вінна, в той же час можна якось адаптувати, в принципі, і старі підручники поки що на цей короткий термін. На цей термін. Але я вважаю, що це дійсно таке недопрацювання, з яким ми зіткнулися, і нам дуже важливо сьогодні пояснити батькам, що це не є проблемою і ніяк на навчальному процесі не відобразиться. Все ж таки підручники будуть. Я сподіваюся, що до кінця календарного року ми все ж таки отримаємо нові підручники. Наскільки я знаю, ніяких проблем у Миколаївській області, принаймні з фінансуванням оцих закупівлі цих підручників, немає, тому що є статистика, яка свідчить про те, що, по-моєму, тільки по Україні, тільки у Чернігівській області були там недорозрахунки серйозні, а власне у всіх областей там проблем ніяких немає, так що в Миколаївщині ж теж, я думаю, що немає. Це мається на увазі не закупівля, а все ж таки виплата заробітної плати вчителям. Дійсно, Миколаївщина завжди була на достатньо високому рівні, і у нас жодної затримки щодо фінансування виплат вчителям не було, і сподіваюся, що й не буде. Оксана Альбінівна, цьогоріч у Миколаївській області за парти поруч з нашими учнями, з дітьми, які з Миколаївської області, власне, сіли і діти вимушених переселенців. Яка ситуація з цими дітлахами? Чи є в них всі можливості для повноцінного навчання? Так, ми можемо похвалитися тим, що у нас діти, які перебувають, вимушені переселенці з Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської області, це близько 2 тисяч дітей, серед них є і ті, хто пішли до дошкільних навчальних закладів, і школярі, і, звісно, є більше 130 студентів. Всі розпочали навчальний рік, влаштовані до шкільних навчальних закладів, до дитячих садочків. І вдалося ще цього року централізовано за допомогою грантової програми Європейського Союзу, яка була надана місту Миколаєву, забезпечити додатково цю категорію дітлахів канцелярським приладдям, шкільною формою. Тому ті, хто проживають в місті Миколаєві, майже всі отримали таку допомогу за рахунок грантової програми. Ті, хто проживають в районах, за рахунок місцевих бюджетів, спонсорської, благодійної допомоги, також отримали все необхідне для того, щоб бути укомплектованими до школи. Але наш департамент освіти наряду з цими програмами запорядкував таку внутрішню благодійну акцію «Допоможи другові переселенцю», коли діти
які навчаються в одному класі чи в одній школі з тими, хто на сьогоднішній день є вимушеними переселенцями, мають можливість допомогти якимось канцелярським приладдям, необхідними речами своєму товаришу, який на сьогоднішній день є вимушеним переселенцем. Оксана Рубінова, чудове започаткування. Більше того, ще один крок в тому ж самому патріотичному вихованні, вихованні справжньої людини уже на рівні, скажімо так, школи. Так, так. Це здорово. Да, це всі програми, над якими ми працюємо, ми налаштовані на те, щоб виховувати справжнього патріота своєї території і гідного громадянина своєї країни. Оксана Рубінівна, ще одна тема у нас, яка стосується саме навчального процесу, шкільного процесу, це вчитель року. Конкурс такий, розкажіть про це, наскільки я знаю, здається, у нас проходитиме фінальний етап. Так, це гордість для Миколаївщини, тому що з 28 вересня по 2 жовтня цього року у Миколаєві пройде фінальний етап третього заключного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015 року». Це дуже важлива подія для нашого регіону, адже на цей період Миколаїв стане місцем народження нових педагогічних технологій. До нас приїде більше 48 педагогів, фіналістів, знавців свого предмету, новаторів, які вносять якісь нові творчі особливості в навчальний процес і будуть змагатися в фіналі всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Тому нам, для нас це дуже приємно, дуже почесно. Я чула вже висловлювання про те, що Миколаївщина сподівається отримати фіналіста серед своїх учителів, але ми сьогодні разом з навчальним роком розпочали підготовку до вчителя року і сподіваємось провести це урочисто і на високому рівні. Ну, сподіватимемось на перемогу, звісно. Справа в тому, що Миколаївщина гідно завжди представлялась на цьому конкурсі загальноукраїнському, і ми мали не одного переможця, наскільки я знаю, і переможець, і переможців. Тобто наші вчителі дійсно мають великий гідний рівень свого і досвіду, і знань для того, щоб представлятись на таких конкурсах. Так, ми також сподіваємось на переможців. Журі конкурсу вже сьогодні готує теми уроків, які і теми освітніх проєктів, які будуть в цьому конкурсі. І також кожного дня на офіційному сайті всеукраїнського конкурсу «Учитель року» буде викладатися інформація про те, як саме триває конкурс, тому кому цікаво, може зайти подивитися, що саме буде відбуватися, тому що все ж таки це декілька днів і вся Україна прийматиме участь. Оксана Рубінівна, вчителі у нас бюджетники. Пенсіонери також залежать від бюджету, і який зараз, скажімо так, ну, переживає не найкращі часи. В той же час було недавно заявлено нашим прем'єр-міністром про те, що уряд віднайшов можливість і ресурси для того, щоб підняти зарплати, мінімальні зарплати і пенсії. Оксана Рубінівна, ви знаєте, у людей будуть різні, скажімо так, погляди на це, різні думки. Дехто називатиме це популізмом, дехто, ну, радітиме щиро, тому що хоч якась можливість, якийсь позитив уже, ну, скажімо так, просліджується у цьому напрямку. Як ви оцінюєте цей крок уряду і наскільки, на вашу думку, як, ну, посадовця обласного рівня, ну, буде ефективною реалізація оцього підвищення зарплати і пенсії? Можна дійсно багато говорити або критикувати дії уряду, але все одно ми розуміємо, що ці кроки, вони на часі, вони назріли. Здорожчало життя кожного українця. Тому будь-яка допомога або підвищення, навіть якщо воно є несуттєвим, все одно це дієва і реальна допомога в кишеню кожного громадянина. Можна сперечатися щодо рівня підвищення, але тим не менше підвищення анонсовано з 1 вересня, і я сподіваюся, що це дійсно буде реальною допомогою кожному в кишеню особисто. Тому що з 1 вересня планується підвищення усіх соціальних виплат, в тому числі і мінімальної заробітної плати, і мінімальної пенсії. Пенсію піднімуть до 1074 гривень, і торкнеться це підвищення 7,5 мільйонів українців. Це досить вагома кількість мешканців, жителів України, і я сподіваюся, що дійсно це буде дієвою, реальною допомогою.
Також мінімальна заробітна плата буде збільшена з нинішніх 1218 гривень до 1378 гривень. Таким чином, вчителям без категорії буде додано до заробітної плати 470 гривень. Все ж таки, це реальна сума, яка станеться в нагоді. Вчителям з категорією буде підвищено на 605 гривень. Сімейний лікар – 450 гривень. Медична сестра – 304 гривні. Працівники соціальної сфери – 304 гривні. Бібліотекарі – 348. Це не такі, все ж таки, копійки, як ми чуємо з вуст тих, хто критикує це підвищення. Що стосується, наприклад, стипендії для студентів вузів першої-третьої категорії, передбачено підвищення на 112 гривень. Першої-четвертої категорії – на 95 гривень. Одинокі матері отримують 350 від 350 до 727 гривень. Люди з особливими потребами також отримують підвищення соціальної виплати на 100 гривень, але від 100 до 200 гривень, але тим не менш це все ж таки підвищення додаткової соціальної виплати. Я сподіваюся, що це не останні кроки уряду щодо збільшення і підвищення нашої мінімальної пенсії, зарплат і соціальних виплат, які отримують наші громадяни. Дуже вчасно, тому що розпочинається осінь, ми отримали вже підвищення тарифів на сплату комунальних послуг, і людям дуже важливо відчути підтримку суспільства і підтримку уряду щодо якраз в рамках збільшення заробітної плати. І хотіла б також зазначити про реалізацію постанови Кабміну щодо спрощеної системи оформлення субсидій. Ми так, майже торкнулися опалювального сезону і тарифів. Тому ще раз хотілося б наголосити на тому, що ще навесні була прийнята постанова Кабміна, якою була спрощена система оформлення отримання субсидій громадянами. Це всього-навсього два документи, які потрібно заповнити для того, щоб мати змогу отримати субсидію. Заяву безпосередньо, яка подається в органи соціального захисту, і декларація про доходи. Дуже багато миколаївців, вже майже більше 100 тисяч, скористалися цією можливістю, подали заяви на отримання субсидії. Майже 70% вже отримали відповідь, вже нарахування субсидій було опрацьовано. Але я хотіла б зазначити на тому, що ті громадяни, які отримали на сьогодні невелику субсидію, невелику суму субсидію, наприклад, там 20 гривень чи 40 гривень, або навіть нульову субсидію, це не говорить про те, що ця сума залишиться на цьому рівні. Коли розпочнеться опалювальний сезон, коли збільшуються рахунки на комунальні послуги, субсидія автоматично буде перерахована. Сьогодні вона відповідає тій сумі коштів, яка вписана в рахунки за комунальні послуги. Тому хотіла б звернутися до наших громадян, щоб не зволікали з подачею документів на отримання субсидії, а вже сьогодні звертались до органів соціального захисту і скористалися можливістю отримати субсидію по сплаті за комунальні послуги. Ми всі розуміємо, що коли почнеться опалювальний сезон, зростуть черги, а нам дуже б не хотілося, щоб люди мали якісь незручності в отриманні субсидій. В той же час наші органи, скажімо так, соціального забезпечення, наскільки вони зараз оцінюють ефективно ту роботу, яка йде по оформленню субсидій? Чи немає зараз на цьому етапі, чи немає якихось там труднощів, скажімо так? Чи немає нарікань від людей? Може там мало поінформовані люди, чи ще щось? Ми ж просто повинні це знати, можливо, нам, так скажімо, і шляхом засобів масової інформації людей потрібно більше інформувати, щоб вони не витрачали свій час там і нерви у тих чергах і могли це зробити, скажімо так, якомога ефективніше. Так, слушне питання, тому я і окремо звертаюсь до громадян, щоб вони не зволікали і потім не отримали черги. Що стосується інформування і роботи соціальних захистів. По-перше, ми збільшили кількість працівників, які працюють безпосередньо з
громадянами, яким потрібно оформити субсидію. Тобто серед працівників соціального захисту є велика кількість фахівців, які знають, як оформити субсидію і допомагають громадянам в цьому. Для оформлення субсидії соцзахист працює 6 днів на тиждень. Є окремі додаткові часи роботи. Ще на початку літа за допомогою Укрпошти було рознесено по всім поштовим скринькам Миколаївської області зразок декларації і заяви для отримання субсидії. І більшість громадян скористалися саме тими документами, які прийшли до них поштою. Сьогодні більше 100 тисяч домогосподарств повторно отримали за допомогою Укрпошти ці заяви і декларації, які можна заповнити і занести в соцзахист. Але, знову ж таки, є різні механізми для того, щоб оформити субсидію. Можна прийти в соцзахист, можна відправити заповнені документи електронною поштою, можна відправити звичайною поштою і також отримувати відповідь. І це працює, ми перевірили вже протягом трьох місяців літа, що всі ці механізми, які відпрацювали ми спільно з соціальним захистом, вони всі на сьогоднішній день працюють. Єдине, що ми розуміємо, літній період, підготовка до навчального року, у когось дачі, городина. Клопотів вистачає. Так, є інші клопоти, тому більшість сьогодні ще не думає про те, як сплачуватиме за комунальні послуги і не звертаються по субсидію. Але ми запрошуємо всіх оформити її вчасно, не зволікати і потім не витрачати час на черги. Ще ми запровадили соціальним захистом, це, звісно, стосується більше районів області, ніж міста, поквартирний обхід, подомовий, подворовий обхід із запрошенням і з необхідними документами про оформлення субсидії. Сподіваюся, це також буде працювати, коли людині буде зручно, коли до неї вже додому прийшли з усіма необхідними документами, вона має можливість лише заповнити заяву і декларацію, таким чином подати себе на субсидію. Використовуємо всі методи, всі способи інформування і запрошуємо засоби масової інформації долучитися до цього, якомога більше проінформувати населення про можливість отримання субсидій. Оксана Арміновна, зовсім коротенька ремарочка по цьому питанню. В місті, ну, скажімо так, в обласному центрі, або в серйозних районних центрах, як ото Первомайськ, Вознесенськ, там, Мочаків, ну, і так далі, там, звісно, людям трошки легше. А от в селі, в якомусь такому глухенькому, сліповому селі, де декілька бабусь живе, вони матимуть змогу поспілкуватися з представником органів соціального забезпечення, щоб вирішити це питання? Насправді, я вам хочу спростувати вашу думку. В районі і в селі працювати набагато легше, тому що люди один одного знають, інформація доходить набагато швидше. І по домівках, по дворовий обхід зробити набагато легше, тому що двори відкриті, і коли працівник соціального захисту, мешканець цього села, він знає, хто де проживає, хто у відрядженні, хто у відпустці, хто переїхав і взагалі не проживає вже в цьому селі. І набагато складніше працювати саме в місті, коли багатоповерхові будинки, вони частіше за все металеві двері, замкнені, і люди не так активно спілкуються між собою, навіть якщо сусід оформив вже субсидію, він не дуже активно буде ділитися цією інформацією зі своїми сусідами, лише з-за того, що частіше люди не спілкуються між собою так активно, так активно не обговорюють свої якісь соціальні питання. В селі набагато легше донести інформацію і зробити оцей побудинковий обхід, ніж в місті. Тому у нас рівень оформлення субсидій якраз в районах вищий, ніж в великих містах. Місто Миколаїв і Первомайськ, які мають велику поверхову забудову, якраз набагато менше оформили субсидії. Ну, от такий цікавий парадокс. Ну, слава Богу, що воно так є, що люди на селі мають змогу, скажімо так, теж скористатися цією можливістю. Оксана Альбінівна, ще одне питання, ну, так уже якби на фінал нашої передачі. Коротко, але, ну, скажімо так, потрібно так доволі детально розказати про те, що у нас, як стан справ із соцзахистом демобілізованих. Тому що зараз це теж одне з дуже важливих питань, яке, ну, на превеликий жаль,
і органам місцевої влади доводиться вирішувати. Так, дякую вам за поставлене запитання. Дійсно, це одне з наших завдань, яке ми не скидаємо з уваги і з порядку денного. Постійно працюємо з цією категорією громадян, займаємось, намагаємось вирішити всі питання для того, щоб вони не затягувались і люди не відчували себе покинутими або незахищеними. Робота триває постійно, щоденно. Вчора відбувалися зустрічі з демобілізованими військовослужбовцями. На щастя, у нас вже така налагоджена робота з районами, з представниками тих, хто з представниками демобілізованих в кожному районі. І якщо нам не приносять напряму інформацію, наприклад, до соцзахисту або до органів місцевого самоврядування, то є військовослужбовці, які спілкуються зі своїми товаришами, і якщо виникають якісь потреби або проблеми, ми завжди можемо вчасно про них дізнатися і вчасно їх вирішити. На сьогоднішній день триває робота по придбанню житла, поліпшенню житлових умов сім'ям загиблих військовослужбовців. Була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів і на Миколаївську область виділено 10,9 мільйонів гривень. 3,6 мільйонів ми вже отримали. У нас першочергових є 17 сімей загиблих військовослужбовців і 3 інваліди, які безпосередньо брали участь в антитерористичній операції, які потребують поліпшення житлових умов. Черга насправді вона більша, але першочерговість визначена термінами, коли люди стали військовослужбовці або їх сім'ї стали на чергу в своїх військових частинах або в органах місцевого самоврядування. На сьогоднішній день документи перевірені цих 17 черговиків і вже триває робота по підбору житла, по підбору квартир. Буквально вчора ми проводили комісію, робочу групу, яка якраз опікується цими питаннями і вже сподіваюся, що найближчий тиждень перша сім'я загиблого військовослужбовця отримає квартиру за рахунок державних коштів. Я сподіваюся, що ми дуже швидко опрацюємо ці питання і зможемо вже за декілька місяців використати, по-перше, ці кошти, а по-друге, найголовніше – поліпшити житлові умови тих, хто вкрай потребує поліпшення цих умов. Оксана Любіна, на превеликий жаль, час нашої програми вичерпується. Я дуже дякую вам за те, що ви були сьогодні у нас в гостях. А нашим телеглядачам я нагадую, що в ефірі була телевізійна передача «Чим живе область?». І у гостях у нашої передачі сьогодні була заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська. На все добре.